А це в нас приїхали акумулятори від Deia ProBine 5,1 кВт-годин, залізофосфатні. За ними стояв справжній ажіотаж, тільки зараз фактично його перекрили. Є вже в наявності доступні на вже. Ціна 42 тисячі гривень за одиницю, а для дилерів, звичайно, є спецумови. Якщо комусь потрібно, можете звертатися, будемо раді вам допомогти. Що дуже важливо, вже нарешті можемо продати, прямо вже приходиш і купляєш, забираєш. Є інвертори так само, і 6 кВт, і 8 кВт, і 10 кВт, і 12 кВт, та всі, в принципі, потужності є. Зараз тільки є напряг з потужностями 50 і 80 кВт гібридними. От, їх всі фактично в нас розкупили. Ну, теж постачання там буквально ми передбачали це, ми їх замовляли додатково на початку квітня, чи може навіть ще в кінці цього тижня будуть. Ну, є потреба в будь-яких інверторах віддає, звертайтесь, будемо раді допомогти. А для дилерів, звичайно, і спецумови.